Мобілізація залишається однією з головних тем. Сьогодні народні депутати після тижня процесуальної роботи та юридичного аналізу нарешті ухвалили рішення. У такому вигляді документ не може бути погоджений. Адже його перша редакція передбачала наділення органів ТЦК над повноваженнями, можливість мобілізовувати інвалідів третьої групи та збільшення штрафів для тих, кого ТЦК вважає за ухилянтів. Детальніше про законопроєкт та настрої, які ще не ухвалені, документ викликав в суспільстві у наступному сюжеті. Черги за документами за кордоном. Черги за документами в Україні. Доки в комітетах парламенту депутати обговорюють суперечливі та непопулярні законопроекти про мобілізацію, в мережі майже щоденно з'являються відео конфліктів співробітників ТЦК та випадкових пасажирів міського транспорту, як в Одесі. Ну, а ви що собі дозволяєте? Ви залізли в трамвай. Общественний громадський транспорт. Я знаю. Ну, так і все. Деякі громадяни і в країні за її межами відреагували чергами за документами, зокрема через положення, які нібито дозволятимуть співробітникам ТЦК операції з майном ухилянтів та тих, кого ТЦК ухилянтами вважає, наприклад, арешт рахунків, анулювання водійських прав та інші юридичні жахи. Дозволяють воєнкомам накладати арешти на майно людей. Ну добре, прийняли, воєнкому дозволили. А яка процедура? Чому не прописано, кому можна накладати, кому не можна? Через який час? Яким чином буде система противаг? Тому що, виходячи, якщо, наприклад, приймається цей законопроект, то в руках ТЦКшників в них буде сконцентрована просто якась нереальна влада. Саме через от такі драконівські норми очікувано парламентарії зарубили. За результатами засідання Погоджувальної ради є рішення, що цей законопроект має бути все ж таки доопрацьований Міністерством оборони. Яким чином він буде доопрацьований, тут є декілька варіантів, але я думаю, що Міністерство оборони все ж таки має відкликати його як ініціатор або Кабінет міністрів, як ініціатор цього законопроекту, доопрацювати і переподати вже новий текст з тими пропозиціями, які були напрацьовані в нашому профільному комітеті оборони. Ось із якими нормами нардепи категорично не погодились, причому різних політичних сил. Ми на комітеті працювали десь 5 днів в режимі нон-стопу для того, щоб аналізувати кожну норму, яка там. Ви знаєте, що омбудсмен з прав людини виступив з тим, що там є багато норм, які порушують права людини. Тобто є проблеми в цьому законопроєкті, їх немало. Ми розуміємо, що ми зустрічались багато з військовими. Вони нас, в принципі, всі поліцили, вони запевнили, що мобілізацію треба робити, нам треба її продовжувати для того, щоб поповнювати наші резерви, створювати резерви стратегічні і таке інше. Тобто ми розуміємо, що мобілізацію треба робити, але її треба робити належним чином. Той спосіб, який зараз запропонований, він не влаштовує багато поліцил, тому ми вирішили повернути цей законопроект. В цьому законі було багато антиконституційних норм, і ми маємо це розуміти. І від самого початку я безпосередньо говорив, що найкраще те, що може зробити зараз парламент, це показати свою суб'єктність і повернути закон на доопрацювання суб'єкту законодавчої ініціативи. І цього ми і добились, і я вважаю це правильно. Тепер ми даємо їм рекомендації від комітету, уряду даємо, вони мають це виправити. А спікер Верховної Ради наголосив, рішення консолідоване. До речі, під час Погоджувальної Ради в парламенті були присутні і головнокомандувач, і начальник Генерального штабу, і міністр оборони. Є ряд напрацювань та рекомендацій, тому було ухвалено спільне рішення направити всі напрацьовані рекомендації та пропозиції Кабінету міністрів України. Хочу акцентувати, що це загальна позиція всіх політичних сил, представників уряду та військового керівництва. Щодо виправлення законопроекту, то є ряд конкретних пропозицій від нардепів, наприклад, стосовно можливості обирати конкретну військову спеціальність. Як переконують парламентарі, Міноборони це врахують. І тут потрібно робити наголос на рекрутингу, на цифровізації процесів, тому що наше завдання в тому числі прибрати ТЦК, до яких дуже багато питань і у суспільства, і у нас з вулиць, щоб максимально всі
всі операції проходили, там, наприклад, уточнення облікових даних. Це можна робити точно через цифру, а не хапати людей на вулицях, запхати їх у авто і потім щось з ними робити в ТЦК. Або ті самі підходи рекрутингу, коли сам майбутній мобілізований може обрати, яка спеціалізація йому підходить більше, який підрозділ він хоче, в який підрозділ він хоче піти, тому що там знає командира або у нього там друзі. Ось це все ми пропонували якраз таке Міністерство оборони. Воно нас почуло. І я сподіваюся, це буде відображено в новій версії цього законопроекту. Після погоджувальної ради Кабінет міністрів, за даними ЗМІ, зібрався на позачергове засідання. Руслан Смичук, Василь Мінавщиков, подробиці телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.